Постійно вони вражають як і піхоту, так і транспортні засоби. Якщо ти йдеш по цій посадці, то довкола лежить дуже багато тіл росіян. Це такий якийсь відбиток на мені це залишило. Нам довелося перервати інтерв'ю. Другий раз вже двічі. Так а чого ти взагалі оце все затіяв? Якось хочеться, знаєш, Когось убити. сюди. Я не знаю, чи я стану хорошим пілотом, але, типу, я хочу спробувати пройти цей шлях. Ну, я тепер не знаю, коли приїду, чесно. Да, мені буде дуже скучати. Зараз коротенько про себе, з якого року на службі, які були посади. Одразу після прибуття на Донбас новобранці зустрічаються з командуванням підрозділу. Одне з головних запитань – чим саме у «Феніксі» хотів би займатися кожен з бійців. Проходжу службу з 25 лютого 2022 року. Служив в головному центрі медіакомунікацій, був, якщо так спрощено, військовим журналістом. Хочу літати на FPV-дроні. Добре, то якщо бажаєш на FPV, то не питання. Будеш пробувати на FPV, але ж я кажу, все одно етапи. Треба дня 2-3 політати на Мавіку, щоб трохи почувствувати, що таке пульт, джойстики. Ну, так же само ми додаємо в обов'язковому порядку медицина, інженерія, типу саперська справа. В житті все буває. Ви приїхали в бойовий підрозділ, ви приїхали для виконання бойових завдань. Є смерть, загибелі військовослужбовців, є поранені військовослужбовців, все, що хочеш. Обстріли є. Ну, FPV-шки літають, тут вже артилерійські каби, ну, все, є. Ну, може зараз у вас хтось скаже, я очкую, боюся. Ну, це всі, ми люди всі, ми все це розуміємо. З вами психолог проговорить, тому що це, щоб ви могли виговоритись, ви могли сказати щось. Ну, себе одразу налаштовуєте, що ви прийшли в бойовий підрозділ, будете Нищити русню і трошки теж буде тяжко. Базову військову підготовку рекрути отримують в навчальних центрах, а от з дронами працюють уже на базі «Фенікса». На одному з таких полігонів Саша і починає свій шлях у підрозділі. У вашій увазі кімната для двох свейт. Перша лінія, ладно, брешу, 27-ма лінія від фронту. Тут буду спати я. Як ви бачите, я тут вже розклав свої лахи. Тут буде спати мій побратим, поки що я не знаю його імені і соромлюся спитати, бо ми вже трошки там десь більше доби знайомі. Тут у нас спеціально відведена шафа, де ми можемо весь наш хлам поскидати. Раз і держиш. Він запустився. Загалом підготовка пілота FPV у «Феніксі» триває близько 2 місяців. Та яку б спеціальність не обрав боєць, знайомство з дронами усі починають однаково. Лівий стік вверх. Він набирає висоту. Я по чуть-чуть його. Є у нас преподаватель по зв'язку, він собі там бере людей, тоді бере людей медик, він собі займається. І чисто вже по пілотам, інструктор пілоти займаються. Тобто у нас по кругу все проганяється. Тобто, пройшло там 4 чоловіка дочились, там політали на Мавіку, потім вони на медицину пішли, потім на связь, і ми так по кругу їх. Тобто, щоб людина всьому вчилась, не так, що тільки літати. Тобто, так виходить, дрон дивиться так, і він з камери дивиться в одну сторону і просто крутиться, поняв? І ти вокруг мішання, вокруг цілі крутиться. Тут Саша має певну фору, бо як військовий журналіст вже літав на Мавіку, коли знімав відео для репортажів. Да, є базові навички, є досвід втрачання дрона. Морально я вже знаю, що таке, коли ти бачиш, як відвалюється зв'язок. І я знаю ці класні емоції, коли ти йдеш по останніх координатах шукати, де він там упав. Реально цілий? Так, я на дерева його посадив. Ще одна обов'язкова складова підготовки пілота – медицина. Сьогодні будуть відпрацьовувати евакуацію пораненого. Тримай 4 турнікета. Перев'язувальний матеріал. Давай будеш ти. Ти теж, да, з БЗВП? Да. Ну, давай йому перев'язувальний матеріал.
Будуть комбіновані поранення, такі як можуть бути травматичні ампутації, треба нам накласти бандаж до 2 хвилин часу. Все, висуваємося на точку. І що там в тебе? Що? Рука? Рука і нога. При кожній посадці, там чи граната, чи скиди були, ви ложите пораненого, завжди перевіряємо, чи не розпустилися наші турнікети, бандажі, перев'язки. Перевірили пораненого, все нормально, можна нести далі, ми продовжуємо рух. У нас поранений ніби не дуже важкий в плані ваги, але капець він тяжкий. З ним пробігтися туди-сюди, ще періодично падати на землю, потім вставати. Ми для того тут є, щоб вам показувати, що зробили неправильно на майбутнє, щоб в бойових діях такого не ставалося. Все, дякую, хлопці. Дякую вам. Всі молодці. Хоч полігон і розташований за десятки кілометрів від лінії фронту, він все одно має залишатись непомітним з висоти. Ворожі крила постійно розвідують прифронтові території, тож більшість часу тут військові проводять або в посадках, або в підземних укриттях. Один з ефективних засобів для боротьби з ворожими розвідниками – зенітні дрони. Розрахунок пілота з позивним «Бармен» – один з найрезультативніших у «Феніксі». Щоразу після успішного полювання прикордонник вписує здобич до імпровізованої таблиці. Це так момент, коли потішити своє его, потішити себе самого. Приносить задоволення. Всього вже більше 150 збиттів. Скільки це може коштувати? 1 760 000 доларів за 2 заїзди на цю позицію. Це скільки днів? В сумі десь трошки більше 2 тижнів. Родом «Бармен» зі Слов'янська. Зараз населений пункт під постійними ударами ворожої авіації. Пілот знає, що частина російських крил, за якими полює розрахунок, можуть загрожувати саме його рідному місту. У нас був рекорд по збиттю – це 3 ворожі розвідкрила за 40 хвилин на одній ділянці фронту. За 40 хвилин втратити бортів на 300 000 доларів – явний признак того, що їм дуже треба було там розвідати. Цього разу камера зенітного дрона фіксує російський ланцет. Цей ударний безпілотник з бойовою частиною в 3 кілограми здатен уражати броньовані цілі на відстані до 50 кілометрів. Дрон швидкий та маневрений, тож на завершальному етапі польоту оператор зенітного FPV не має права навіть на найменшу похибку. Я вас вітаю. Я вас теж вітаю. Сука, еле догнали. Плюс 25 000? Чи мінус у пі... Як відчуття? Ручки дрожать. З ланцетом. Є результати, є десь покращення нашої логістики або менша кількість обстрілів з суміжних позицій. І ти розумієш, що це все просто через те, що ти не дав якомусь крилу розвідати ту або іншу місцевість, не дав навести туди каби, не дав змоги їм прицільно вести вогонь. Через кілька днів після початку підготовки усіх новобранців розподіляють за спеціальностями. У підземних навчальних класах майбутні пілоти починають своє знайомство зі зброєю, яка докорінно змінила війну. Радіоприймач, відеопередавач, камера, мотори, само собою рама. Ми використовуємо сугубо карбонові рами. Будете літати тут, будете їх ламати. Якщо зламали, значить ви нормально вчитеся літати. Також в класі встановлені симулятори, де бійці відточують навички керування дроном. А щоб перейти до справжніх польотів, кожен новобранець має зібрати дрон власними руками. Дуже прикольно, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Це не по техніці безпеки, напевно. Я
Що вона захотіла? Багато в чому я не шарю, що я роблю. Пароль. Іноді в мене виходить, Пароль на що? але це чисто случайність. Я не Тоні Старк, я більше Грут. Дерев'яний. У мене дуже часто не виходить з першого разу, плюс я гуманітарій до мозга костей. Якщо нічого не вибухнуло, значить все буде. Спаяв. Охренеть. На цьому дроні новобранці далі і вчитимуться літати, тож мусять виправляти помилки, доки усе не запрацює як належить. Запам'ятай одне, якщо ти включаєш VTX, обов'язково має бути підключена антенна, інакше VTX в тебе згорить. От антенна є. Навіть не думай включати. Ground, одне, що ти вгадав, то мінус. Ну, якщо що, скажемо, що це я спеціально для фільму зробив бадабум. Все, я його включив. От включати. Я сподіваюся, ти записав це. Ну так, для протоколу. Угруповання сил безпілотних систем, куди входить «Фенікс», наразі складає трохи більше 2% від усього українського війська. У планах подвоїти цю цифру. Масштаб, якого вже досягли підрозділи, добре ілюструє ще один об'єкт «Фенікса». Самі військові напівжартома називають його підземним заводом. Тут практично маленький наш городок, який розрахований на кількість особового складу, який працює тут на даній локації. Там далі є ще житлова зона з усіма удобствами. Там холодна гаряча вода, душові кабіни, стиральні машинки, там, де ми живемо. Цивільні виробники поки не встигають за потребами фронту, тож модернізацію певних боєприпасів мусили організувати самі. Зважаючи на потреби підрозділу, щомісяця звідси вивозять десятки тисяч мін, бойових частин для бомберів, дронів камікадзе чи зенітних БПЛА. Це тут 600 грам, є такого плана на 400 грам, такі є на 350 грам. Ну, з залежності під яку задачу пілот він собі сам вибирає, який він хоче застосувати боєприпас і на яку відстань він хоче полетіти. Боєприпаси видозмінюються, доопрацьовуються, покращуються. Може бути видозмінений хвіст, більш аеродинамічний, для більш стійкішого польоту самого боєприпаса. А пілоти потім вже нам дають обратний зв'язок, чи воно працює. Прикордонник з позивним «Барт» ще не так давно сам був пілотом дрона. Займався розвідкою на «Мавіках». Втім, після отриманого поранення більше не може виконувати бойових завдань. А оскільки залишати підрозділ не захотів, то змінив спеціальність і тепер готує боєприпаси для побратимів. Ти робиш гарну роботу, так сказати, для хлопців. Ну і ти якимсь чином до цього причетний, до того, що вони літають, ти їм допомагаєш. Знайомі, які залишились, там телефонують, в мене запитують деякі нюанси по боєприпасах, мені кажуть деякі нюанси. І за рахунок всього цього у нас плідна праця. Працювати зі справжніми боєприпасами новобранцям ще зарано, тому щоб навчитись керувати FPV з додатковою вагою, поки використовують пляшки з піском. Ого. Та щось його так кинуло у мене. У тебе картинка норм? Ага. Бо у мене взагалі зерно таке. Так, головне запам'ятати, де я. Щоб потім новий дрон не збирати. Так, між деревами попробуємо. У мене поки не дуже виходить повертати у замкненому просторі. Мене кудись постійно зносить. І це дуже стресово виходить. А ти бачив, де він впав? Так, RX на місці, VTX є. Пайка сіла. Ну так нормально з висоти навернувся. Коротше, політали. Що ще прикольно, що в нас доволі непогане забезпечення, мені здається, що в нас є можливість, грубо кажучи, я не знаю, як це прозвучить, розвивати дрони. От сьогодні розбив дрон, зламався в мене луч. Я прийду зараз за півгодини полагоджу, бо в нас тупо це є. В мене був дід фізик. І якось в нього не вийшло прищепити мені любов до точних наук.
І зараз за це розплачуюсь. Дуже важко мені це все дається. Ці пайки, це плюси, мінуси, що куди паять, ці схеми. У мене трохи голова плавить. О, ще мінус одна пташка. Далі Саші доведеться докласти максимум зусиль, щоб втілити свій задум і стати пілотом FPV. Інакше в підрозділі можуть підібрати для нього інше заняття. Один із критеріїв людини – це є бажання, але перед цим потрібно мати мінімальні навички, потрібно розуміти ту справу, яку ти хочеш. Але у зв'язку з тим, що в людини є бажання, але ми не можемо його підтисати під якийсь напрямок, ми завжди розуміємо в особистій розмові з цим військовослужбовцем, цим новобранцем, що йому буде краще. І стараємося знайти ту спеціальність, яку він опанує і буде найбільш ефективно приносити результат нашого підрозділу.